Прогноз погоди на неділю, 17 вересня. Схід сонця 6 година 31 хвилина. Захід 19 година 1 хвилина. Місяць у Леві, 27 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 4,4 – в Миколаєві був зафіксований у 1952 році, а найвищий – плюс 35 – у 1954 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру 17 вересня 2017 року, у Миколаєві та області очікується ясна сонячна погода, без опадів. Вітер південний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 28%. В Миколаєві нічна температура плюс 18 градусів, а в день плюс 32 градуси. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці – вночі прогнозується плюс 18, плюс 20 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 25, плюс 33 градуси.